Другий поверх центру первинної медико-санітарної допомоги номер 4. В коридорі між кабінетами огляду та щеплення люди заповнюють згоди на бустерну дозу. Огляд медиків, вимірювання тиску, температури. Черга вакцинуватися Олександра Тимофієва. Чоловік готує плече. Це бустерна доза для закріплення імунітету. Все. Тримайте, чекаємо 30 хвилин. Тут як штабні військові, так і військові медики, які оглядають призовників. Я без сумнівів на це пішов, я розумію, що це дуже важливо. Ми відповідаємо нашій службі за здоров'я військовослужбовців, тому цей крок я прийняв без вагань. Почуваю себе після другої почував себе нормально, третю зараз зробив без вагань. Всього в Миколаївському обласному територіальному центрі комплектування та соціальної підтримки налічується більше 100 військовослужбовців. Сьогодні перша група, 20 чоловік особового складу, і там у нас вже складений графік, згідно якого ми будемо проходити третю вакцину. Хочу зауважити, що Миколаївський обласний територіальний центр комплектування та соціальної підтримки одні з перших проходили вакцинування першу, це в 2021 році. Щоб отримати бустерну дозу, потрібно попередньо домовитись або зареєструватись. Рекомендований термін для введення бустерної дози вакцини – від 6 до 9 місяців. Ця кампанія триває вже протягом місяця активно. Ми бачимо вже перші результати. Вакцинація зарекомендувала себе дуже гарно, немає ніяких реакцій, там температура 38,5, лихоманки, головні болі, тобі ж. То, що виникає, це допустимість, слабкість, температура до 37. Оскільки хочу нагадати, Pfizer – це та вакцина, яка гарантує гарний захист, 94%. Сертифікат про бустерну дозу можна отримати двома шляхами. Вони можуть звертатись до свого сімейного лікаря для того, щоб отримати сертифікат, оскільки ця доза так само підтягується і в дію, і автоматично той сертифікат, який у них був, він продовжується ще на 270 днів. В цілому в області ситуація з бустерною дозою така. У нас отримала бустерну дозу біля 11 тисяч осіб. Ну, воно буде так, тому що на початку вакцинації в нас були темпи по 10, по 20, по 30, до 100 чоловік за добу. Ближче до лютого, я думаю, що ми у два рази збільшимо цю цифру. Олександр Гордієнко, Василь Філімон. Новини на Суспільному. Миколаїв.